Три тижні тому фракція Народного фронту зареєструвала проєкт постанови про звернення Верховної Ради до міжнародного співтовариства щодо неприпустимості будівництва газогону Nord Stream 2 та загрози монополії Російської Федерації на газовому ринку Європи. Ми щиро сподіваємось, що цього пленарного тижня парламент врешті-решт проголосує цю постанову. Ми повинні донести до всього світу, що домінування «Газпрому» на ринку є небезпечним. Керівництво Росії ніколи не дотримувало свого слова. У цьому Україна та Європа вкотре переконались 1 березня, коли «Газпром» різко знизив транзит газу України. Хімічна атака Росії на Британію, нове загострення стосунків між Росією та Заходом – це яскрава ілюстрація дикунства Кремля і психічної нерівноваженості російського диктатора. Проваджувати «Північний потік-2» в таких умовах абсолютно безвідповідально. Наслідки виконання проєкту Nord Stream 2 вийдуть далеко за межі комерції або внутрішніх справ Європи і спричинять економічну і політичну дестабілізацію цього континенту, а відтак і планети в цілому. Ми схвалюємо рішення Європарламенту, що підтримав законопроект Єврокомісії, який поширює єдині правила внутрішнього газового ринку Євросоюзу на цей проєкт також. У нашій постанові також йдеться, що президент та наш уряд повинні ініціювати консультації з Єврокомісією з питань побудови «Північного потоку-2» відповідно до угоди про асоціацію між ЄС та Україною.